ремонтують теплотраси, мережі гарячого водопостачання. Гідравлічні випробування котельні по вулиці Ярмарковій дали змогу комунальникам виявити порив на тепловій мережі, яка в експлуатації вже близько 40 років. Комунікації старі, труби вже давно положені, тут не мінялася труба. І, прийшли в негодність. Аварійна бригада комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» зранку четверга, 3 вересня, розпочала підготовчі роботи з реконструкції теплотраси за адресою Ярмаркова, 41/5. На даний час проводиться розриття тепломережі, буде вскриваємо пліти і буде заміна труби під дорогою. Ремонтні роботи по заміні 10 метрів теплотраси комунальники розпочнуть з понеділка. На все про все аварійній бригаді знадобиться рівно добу. Паралельно працівники Прилуки тепловодопостачання готуються до ремонту мережі гарячого водопостачання по Саксаганського, 9. Демонтували пліти зараз і будемо вже демонтувати лінію і заміняти. Демонтажу підлягатиме ділянка у 30 метрів. Ремонтні роботи розпочнуться з понеділка і триватимуть близько тижня. За цією ж адресою комунальники готували котельню до встановлення вузла обліку газу.